Якщо батько не надасть жодних документів, що це йому належить, а він не надасть, тому що у нас є витяг, ми будемо змушені виселити його з даної квартири. Вчителі – це друг, порадник, наставник, який підказує, де взяти ці знання і їх застосувати на практиці. Любить, щоб на нього звертали увагу, він любить, щоб все було таке, як йому подобається. А ще саме більше він любить, коли до нього ставляться. Як протидіяти російській інформаційній агресії? Про це намагалися розповісти під час проведення круглого столу в Краматорську на базі Донецької ОДА. Саме там зібралися представники ЗМІ, громадських організацій Донецького регіону. Організатор заходу – Фонд демократичної ініціативи імені Ілька Кучерєва та Донецька ОДА. Фонд провів моніторинг інформаційних джерел, аби визначитися з тим, наскільки ефективна інформаційна війна між Україною і Росією. За словами одного з експертів, їх мета – дослідити не лише статистичні дані, а й більш емоційні речі. Це технологія унікальна тим, що вона досліджує причинно-наслідкові зв'язки. Звідки взялося, в що вона може перейти, та чи інша, згадаємо історію про розп'ятого хлопчика, але це був такий класичний приклад. Зараз вже інструментарій і прийоми, які застосовують проти України, боку російських пропагандистів, вони стали тоншими. За словами експертів, вони провели моніторинг впливу різноманітних ЗМІ на одержувача інформації. На їх думку, найбільш ефективні форми подання матеріалу – інтерв'ю, репортажі, а не експертна оцінка. Одним із таких найбільш ефективних каналів розповсюдження інформації є зовсім не топові медіа, а, наприклад, ті, які забезпечують передрук і розповсюдження, і тиражування інформації. Як з'ясувалося, наприклад, на сьогоднішній день важливо для читача важливо отримати декілька точок зору для нашого читача, я маю увазі, українського. Йому цікаво отримати не просто одну точку зору, яку викладає автор, а бажано отримати декілька точок зору. Після моніторингу всіх ЗМІ експерти дійшли висновку, що більш ефективні за впливом регіональні і місцеві ЗМІ, а не загальнонаціональні. Обурені мешканці будинку по вулиці Мстиславській, 173, звернулися на телебачення «Новий Чернігів». Люди стверджують, що їм нещодавно встановили загальнобудинковий лічильник на газ без їх відома та згоди. Хоча вони чули, що за законом газовики мали б врахувати бажання клієнтів. Вони в це і врізали, як говориться, самовольно. А говорили, що якщо і писалося в цьому, що якщо хоча б один чоловік проти з дому, із дому проти, то не має права ставити. Як пояснили в Чернігівгазі, дійсно, з 20 січня поточного року встановлювати прилади обліку без згоди всіх мешканців будинку незаконно. Проте запевнили, що до цього часу на підприємстві цілком виконали інвест-програму з облаштування газовими лічильниками у багатоповерхівках міста. 20 січня набули чинності зміни до закону про забезпечення комерційного обліку газу. І, власне, там є декілька моментів. Це перенесення терміну, тобто продовження терміну встановлення індивідуальних лічильників відтерміноване до 2021 року. А також є норма, яка забороняє встановлювати загальнобудинковий вузол обліку без згоди співвласників. Петро Денисович розповідає, що короб для приладу обліку газовики облаштували ще минулого року, а безпосередньо лічильник – лише кілька днів тому. Два дні тому назад, десь часов 12, підходить цей слесар і говорить, повиключайте, позакривайте ці. Вот. Ну, так ми позакривали, я говорю, а що таке? Врізали счетчик. Я говорю, так ви ж не мали права врізати. А що я, говорить, можу зробити, якщо начальство сказало врізку? І все. Я тільки побачила в вікно, що щось не то.
Хотя это не имели права, они же приняли закон, что они не имеют права это. А с дома никто не согласен. Більшість мешканців дев'ятиповерхівки проти встановлення загальнобудинкового лічильника газу, оскільки вважають, що доведеться сплачувати більше. Тому впродовж минулого року зверталися у різні інстанції. В газову службу, і к меру міста, і к депутатам, представителям, ну, типу, будемо говорити, від Чернігівської області, від міста Чернігів. От всі списки, це оригінали. Везде были копии предоставлены. И нас они даже не пытались. Они не приезжали. Они поставили этот короб, буквально на этой неделе приехали и за один день все поставили, никого не спрашивая, ничего. За словами Наталії Свириденко, прилад обліку блакитного палива по вулиці Мстиславській, 173, встановили ще у 2016 році. Проте мешканці це заперечують, оскільки ще в грудні минулого року платіжки приходили з нарахуваннями за нормою, а не по лічильнику. У квитанціях щомісяця зазначалися однакові суми. Натомість в Чернігівгазі пояснили, що лічильник ще й досі не могли ввести в експлуатацію через те, що його навмисно хтось пошкодив. Вулиця Мстиславська. Там вже було зафіксовано в цьому районі до 8 випадків пошкодження загальнобудинкових лічильників. Різні пошкодження. Мінімальні і вплоть до того, що лічильник повністю виходив з ладу і Чернігівгаз мав його знімати і міняти, взагалі міняти на інший. Ніхто не ламав, він висить, то він в 71-му домі, там два рази ламали. Коробка висіла, а зроблено було ящик же тут в коробці, замочок висів, все ціле, все це ніхто нічого не робив. І поки в Чернігівгазі запевняють, що їх дії були законними, мешканці будинку по вулиці Мстиславській, 173, продовжуватимуть шукати правду та звертатимуться до юристів. До несумлінних татусів ідуть державні виконавці. Рейд у гості до боржників аліментів влаштували посадовці обласного управління юстиції. Вирушають до батьків, котрі забули про виплату коштів власним дітям. Тож тепер ризикують позбутися майна та навіть житла, щоб погасити борг. Державний виконавець, відкривши виконавче провадження, встановив, що у боржника є наявна заборгованість, зобов'язаний вжити всіх заходів, а саме перевірити також майновий стан. Відповідно, ми за офіційно відомою адресою місця проживання боржника будемо туди йти, відповідно, з'ясовувати його стан, перевіряти майновий стан, і відповідно ми маємо право зразу описувати в даному випадку і передавати на зберігання до Івано-Франківської філії СІТАМ належне боржнику майно для подальшої реалізації і погашення заборгованості. В одній із квартир двері відчиняє батько боржника, котрий не сплатив понад 50 тисяч гривень аліментів. Каже, власником житла є він, втім, за документами помешкання належить синові. Якщо той не погасить борг, квартиру можуть забрати. Якщо батько не надасть жодних документів, що це йому належить, а він не надасть, тому що у нас є витяг, ми будемо змушені виселити його з даної квартири. Квартира вже описана, буде призначено експерта і вчиняється інші виконавчі дії щодо продажу даної квартири і погашення заборгованості перед стягувачем по даних аліментах. У багатьох помешканнях живе не боржник, а квартиранти. Подекуди взагалі не вдається застати нікого вдома, тож повідомлення про необхідність з'явитися у виконавчу службу залишають просто у дверях. Мають виконавці й інші методи впливу на злісних неплатників. Скажімо, дошка ганьби в інтернеті, а ще низка заборон. Він попав в реєстр боржників, які мають прострочення більше 3 місяців, і по ньому винесені постанови про обмеження права керування, право водіння транспортних засобів, полювання і користування зброєю. Всі ці заходи щодо боржників, кажуть посадовці, дають свої результати. Дехто сплачує кошти добровільно, в інших таки конфіскують майно. Найбільше особисто відома мені сума зафіксована в Коломийському районі, де батько заборгував дитині близько 120 тисяч гривень. У межах даного виконавчого провадження описана земельна ділянка, яка буде передаватися на реалізацію. Кошти з даної реалізації будуть спрямовані виключно на дитину. Між тим, лише в Івано-Франківську понад 300 осіб більше 3 місяців ухиляються від сплати аліментів. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.
На Дніпропетровщині триває активне впровадження новітніх підходів до навчального процесу в комунальних закладах освіти. Так вже півроку дітлахи 4 шкіл регіону навчаються за експериментальною програмою Міністерства освіти та науки України. Нині однією з таких установ є опорна школа номер 1 у селищі Солоне. Діти, по суті, учаться не в школі, коли вони сидять за партами і з рівними спинами, і тільки по підйому руки щось можна сказати, вони спілкуються між собою, тобто їх учать спілкуватися і розвиватися. Це найважливіше. Крім того, в цій школі, що на першому поверсі є інклюзивний ресурсний центр, в цій школі, насправді, образець для всієї країни, якою має бути будь-яка опорна школа в будь-якому ПГТ. Солонянська опорна школа повністю була реконструйована ще минулого року. Тут проклали нову систему опалення та електрику, замінили каналізацію, утеплили підлогу та відремонтували стіни. Окрім того, оновили фасад та пофарбували його в яскраві кольори. Тож на часі стало актуальним питання освіти та розвитку учнів навчального закладу. На допомогу прийшла пілотна програма Міністерства освіти і науки України, за допомогою якої навчання першачків направлено на розвиток їх творчих здібностей. Раніше в нас класна урочна система була, і вчитель був як головна персона, який навчає і дітей, і діти дивляться на дошку і навчаються. А зараз так, що вчитель – це друг, порадник, наставник, який підказує, де взяти ці знання і їх застосувати на практиці. Тобто діти більш розкованіші, діти можуть висловлювати свою думку, не боятися помилятися, вчаться запитувати, фантазувати, мріяти, говорити те, що вони думають. Для всебічного розвитку дітлахів в навчальному закладі відкрили одразу 3 буккросинги, які зібрали в собі твори української та зарубіжної літератури. Школярі зізнаються, що новий читальний куточок прийшовся їм до снаги, адже тепер у них з'явилося місце для відпочинку та розваг. Коли я підійшла до цієї полки, то я побачила там таке все цікаве і мені дуже все подобалось. Книжки ці дуже цікаві, вони мені дуже сподобались. В них багато цікавого та надзвичайного. Об'єктив 27-й канал. Італійські спеціалісти продовжують допомагати чернівецьким навчальним закладам впроваджувати інклюзивну систему навчання, яка повинна покращити рівень соціальної адаптації дітей з особливими потребами. Візит італійських педагогів до загальноосвітньої школи номер 24 відбувається вже не вперше. Протягом декількох років у навчальному закладі впроваджується інклюзивна система навчання, яка передбачає процес забезпечення доступу до освіти дітям із особливими потребами у загальноосвітніх навчальних закладах. Це діти, які потребують особливої справді уваги. Вони мають кожен день поруч на уроках з собою асистентів вчителя, які працюють з ними, допомагають їм в навчанні. І інші спеціалісти, такі як логопеди, дефектологи, соціальні педагоги, психологи, працюють з ними також. Тому, безумовно, що це відрізняється від того, що було, скажімо, і 10, і 15 років. У Чернівцях програма впровадження інклюзивної освіти у школах та дошкільних навчальних закладах розпочалась у 2009 році. Станом на сьогодні більше 70 дітей навчаються за інклюзивною системою освіти. Інклюзивна форма навчання, перше, це не тільки діти з певними особливостями чи обмеженнями, а взагалі це інклюзивне широке поняття. В першу чергу ми домоглися, враховуючи наші навчальні заклади, зрушення свідомості наших педагогічних колективів і батьківської громадськості великою кількістю просвітницьких заходів, що таке явище, як інклюзія, має право бути на загальних засадах в наших закладах, і всі мають рівні права і обов'язки, в тому числі в отриманні якісних освітніх послуг. Федеріка Груп'йоні – представник італійської громадської організації, яка займається впровадженням інклюзивної системи навчання у різних країнах світу. Протягом тижня вона разом з колегами буде проводити семінари для працівників освітньої галузі. Інклюзія – це важкий і довгий процес. Україна тільки на початку цієї дороги. Італія, звичайно, попереду, але це не означає, що для нас це легко. Тому разом з Україною ми продовжуємо йти у цьому напрямку. Микола Швець, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». З Відьком і його мамою Лілею зустрічаємось на театральному майдані міста. Хлопчик дуже любить сюди приходити, поганяти і погодувати голубів, погратися з дітьми. Пані Ліля розповідає, син дуже дружелюбний і легко йде на контакт, а ще надзвичайно любить бути у центрі уваги. Любить, щоб на нього звертали увагу, він любить, щоб
ну, все було таке, як йому подобається. А ще саме більше він любить, коли до нього ставляться. Якщо до нього дуже добре ставляться, він готовий душу віддати. Він дуже доброзичливий, він любчивий. Якщо йому подобається якась дівчинка, все, він від неї не відійде, він буде з нею бавитися, він її не образить. От і цього разу Вітя зустрів подругу, маленьку дівчинку, і одразу подружився. Син випромінює любов, бо зростає в середовищі, де усі люблять один одного, розповідає мама хлопчика. Вітя обожнює старшу сестричку і в усьому намагається бути на неї схожим. Сюзанна – модель, отож вчить молодшого брата бути артистичним. От вона візьме мікрофон, він за нею мікрофон. Вона починає щось там показувати, якийсь танець, він за нею. Він все за нею повторює. От як була фотосесія, ми поїхали Вітю знімати на фотосесію. Він без неї не поїхав, він разом з нею. І були фотографії. Він отак фантазії, не треба було його ставити в позу. Отак, як кажуть, вона в модельній школі колись вчилася. Ну і вона фантазувала, і він за неї фантазує. І так само стає в різні пози. Він взагалі фантазьор. Вже впродовж майже 9 років кожну секунду поряд з Вітою його мама. Жінка повністю присвятила себе вихованню сина і не відходить від нього ні на крок. Хлопчик відвідує індивідуальні заняття у Тернопільській спеціальній школі на Сахарова. І хоч пані Ліля впевнена у професійності педагогів, весь час сидить під дверима і чекає, поки завершаться заняття. Також Вітя відвідує театральну студію «Коло», що працює при Бебіко. Так само от я прийшла в «Коло». Я його залишила, йому це подобається, бачу, що йому подобається, я його теж можу залишити. Якщо він не виходить, мені не жалується, не каже, там Буба чи ще щось, значить все добре, значить я спокійна. Але все рівно я можу сидіти під дверми і все слухати, що там робиться. Мені стоїть лишити все, в мене вже таке серце калатає, де мій синочок і що з ним. Ну, я не можу це передати, це треба відчути. Лілія Музика каже, виховання дитини з інвалідністю не приносить їй жодних труднощів. Навпаки, дитина сонця – це той яскравий промінчик, дороговказ, який дає розуміння того, заради чого варто жити, переконана жінка. Родители девочки Надежда и Александр рассказали, что начали замечать что-то неладное, потому что их 10-месячная дочь Вероника не издавала звуков, как все остальные дети в этом возрасте. Списав это на особенности развития, родители надеялись, что их малышка заговорит чуть позже. Как-то думаю, ну подрастет еще, детки разные бывают, еще заговорит. Ну и так вот ждали-ждали, ей исполнилось 2 года. И уже поняли, что все-таки что-то не то, потому что до сих пор она хотя бы на свое имя должна была откликаться. Даже на свое имя она не откликалась, не говоря о том, что она практически ничего не говорила. Родители обратились к специалистам. Обследования показали, что ребенок здоров, но у девочки 4-я степень тугоухости. Все анализы, которые вот мы сдавали, МРТ, КТ, там у девочки не выявлено никаких проблем. Она совершенно здорова. Что стало причиной того, что девочка не слышит, наша доченька, к сожалению, выявить по сегодняшний день не можем. Нам, вот когда исполнилось 2 годика, мы были на слободке, там нам сделали аудиограмму, которая нам подтвердила, что у ребенка 4-я степень тугоухости. Узнав о диагнозе, родители четко следовали предписаниям врачей. Нам посоветовали врачи-сурдологи купить слуховой аппарат, и, как они утверждали, все будет отлично. До 6 лет, до 5 лет ребенок начнет говорить, слышать, и в 6-7 лет она пойдет в обычную школу и уже будет хорошо говорить. Ну, к сожалению, девочке нашей уже пошел 5-й год, и слуховые аппараты не дали никакой реакции совсем. Сегодня Вероника ходит в специализированный детский сад, где педагоги обучают воспитанников с проблемами слуха всему, что позволяет вести обычную жизнь. Это 113-й сад для глухих и слабослышащих деток. Она у нас ходит с 16-го года туда. Вот. И, конечно, многие специалисты, врачи, нейропатологи и другие специалисты не рекомендуют деток, желательно у которых есть возможность слышать, не рекомендуют ходить в такой сад, ну, чтобы она не привыкала к этой вот среде. Но у них там
присутствует педагог-сурдолог, который с ними занимается каждый день. Вероника очень активный ребенок, любит рисовать, танцевать, смотреть мультики, а также помогать маме по дому. Единственное, чего не хватает девочке – слышать окружающий ее мир. Мы понимаем, что садик для нее очень много дал. Она стала более дисциплинированной, она как-то более общительной стала. Конечно, по-своему, так как она не может общаться так, как мы, но тем не менее, у нее есть там друзья, у нее, не знаю, наверное, свои даже интересы какие-то в садике появились. Она иногда даже, вот мы с мужем замечаем, она очень у нас любит танцевать. Несмотря на то, что как-то, ну, какие-то она, может, не все, но звуки улавливает, она очень любит танцевать. Я думаю, что это тоже, наверное, все-таки благодаря садику, потому что уроки музыки и танцев у них там тоже имеются. Родители Вероники уже около года стоят в очереди на государственное протезирование. Однако очередь на операцию продвигается очень медленно, и ребенок теряет драгоценный возраст, когда мозг активно накапливает навыки и знания. Что касается очереди, на которую нас поставили по государственной программе, в июле месяце это было 2017 года, мы были 351-е. Сейчас вот буквально на сайте института есть список 247. Для того, чтобы Вероника вместе со сверстниками смогла пойти в обычную школу, нормально слышать и общаться с другими детьми, ей необходима дорогостоящая операция по имплантации слухового аппарата. Была сначала у нас цена в 907 000, сейчас она упала в 830 000. Из-за курса, да, гривен. То есть как будет дальше, мы не знаем по курсу. То есть, по гарантии дают гарантию, потому что мы видели детей, ходили с дочкой на занятия, видели тоже, мамочки приводят своих детей. Дети в 5, в 4, в 6 уже довольно неплохо разговаривают. Пройдя имплантацию, Вероника заново будет учиться говорить, слышать и понимать других людей. Это весьма долгий и кропотливый процесс реабилитации. И именно поэтому врачи рекомендуют проводить подобные операции как можно раньше. Чем раньше, тем лучше. До 5 лет называют вот многие, что это тот возраст, когда ребенку будет еще намного легче адаптироваться. То есть будет легче происходить этап реабилитации. Родители Надежда и Александр, слабовидящие, инвалиды первой и второй групп, самостоятельно собрать 830 000 гривен на операцию им не по силам. Поэтому без помощи неравнодушных сограждан их малышка не сможет рассчитывать на полноценное многогранное будущее. Даже незначительный вклад каждого может кардинально изменить судьбу маленькой Вероники, открыв ей счастье слышать окружающий мир. Катерина, його Рускіна, діти і равлики. Михайлу 12, він слабозорий. Шрифтом Брайля читає лише 2 місяці, а поезію взагалі вперше. Поезію раніше читав, да? Шрифтом Брайля чи ні? Ні, колись ні. Ага, це вперше, так? Угу. І як тобі подобається? Трохи. Ця книга має назву «Почути». Унікальність в тому, що її можуть читати не лише люди із хорошим зором, а й слабозорі. Для перших поезія написана звичною для всіх кирилицею, для інших – шрифтом Брайля. Окрім того, біля кожного вірша є ще й QR-код, що дає можливість цей вірш ще й почути і побачити у виконанні автора жестовою мовою. Все, пробуй, давайте. І розказуй, не треба, добре. Включайте. Це світло. Участь у проєкті взяло 24 сучасних українських поетів. Вони вперше у своєму житті виконували власні вірші жестовою мовою. Зазначають, було непросто, оскільки, кажуть, лише один неправильний рух і слово міняє своє значення. Були професійні жестові перекладачі, які записували вірші жестовою, а вже потім їх вивчали поети по відео, а потім ще була очна зустріч, де вони пояснювали якісь моменти, які складно було зрозуміти по відео.
Книгу «Почути» презентували у Рівненській обласній бібліотеці. На презентації більшість людей з вадами зору та слуху. Для них рівненський поет Андрій Переміков продекламував власну поезію. Проте самостійно передати написане жестовою мовою не ризикнув. Допомоги попросив у професійного перекладача. Якщо голос мій втрачає мужество, він басит, як віолончель. Він взагалі мене приучає до музики. Ангел на моєму плечі. Книга вийшла накладом близько 300 примірників. Розрахована вона на дорослу аудиторію. Видання не можна купити в магазині. Автори проєкту роздаватимуть їх безкоштовно у ті спеціалізовані заклади, де навчаються дітки із вадами слуху та зору. Співавтор проєкту Олександра Смірнова зазначає, вони вже працюють над наступною книгою. Зараз приймають нові заявки від українських поетів. Спочатку всі дуже хочуть і дуже готові до всього. Отримують навчальне відео, перший рядок не вдається, все починається. Саша, в мене не вдається рядок, що мені робити, в мене не вийде, я хвилююся, якісь руки не слухаються. Я кажу, послухайте, три рядки. От ви здолаєте три рядки, а після того ви закохаєтеся в вірш і ви його інакше не зможете. Автори проєкту додають, основна їхня мета – це зробити українську поезію доступною всім без винятку.